Вас хочу запитати, наразі повідомляють військові з різних напрямків, що ворог змінив тактику. І наразі ставку вже роблять не на малих групах, так, а намагаються вдаватись до широких штурмів. І от в чому ви тут бачите причину? Ворог має більше сил, він має більше засобів. Чи це їхнє намагання отримати якісь відчутні просування перед сезоном зими, багнюки, морозів? Ми маємо розуміти, що на тактику ведення дій ворогом дуже сильно впливає погодні умови, вони впливають на логістику, на побут, це по-перше. По-друге, ми чітко розуміємо, що все залежить від підрозділів військ, окупаційних військ, які знаходяться на тій чи іншій ділянці. Від цього залежить, в принципі, тактика, тому що там десантні підрозділи мають оснащення і мають техніку легку броньовану. Звичайні механізовані або танкові з'єднання, вони роблять ставку дійсно на просування на танках, чи то обшитих, як танки «Черепахи», які вже більше року ворог застосовує, чи танки, які використовуються фактично як гармати. Якщо це якісь загальновійськові з'єднання, чи, наприклад, підрозділи найманців, штурмові якісь загони, які доволі гарно, на жаль, забезпечені, то ворог все ж таки ще лишається на використанні тактики просочування дрібних піхотних штурмів там групами до відділення пробувати просуватися. Тому дійсно на тактику ворога доволі сильно впливає погода, і це зрозуміло, адже коли літня кампанія, кінець весни, літо, початок осені був, то це маскування, це активна зеленка, рослинність, якій можна маскуватися, просуватися, фактично там ледве не лежачи пробувати просуватися на кілька десятків метрів. Ну і в принципі ворог використовував тактику там, ну, чим менше малими, дуже малими групами, ледве не по одному відправляв орків. Ми бачили відео засобів масової інформації, не тільки з наших розвідданих, як ворог активно пересувався на таких скутерах, мотоциклах, мопедах, велосипедах тощо. То зараз ми, відповідно, з розмитими дорогами набагато важче використовувати такі транспортні засоби, і ворог повертається, якщо говорити про якусь логістику, на нуль, саме на нульовій лінії, там де в окопах, там де саме от, ну, сіра зона, то повертається до пішої тактики, по одному, по два ходити. Звичайно, відповідно, таким чином орки стають легкою здобичю для FPV-дронів, для мінометів, для кулеметників, гранатометників, для коптерів зі скидами, і ворог продовжує нести ті величезні втрати, які ми бачимо щодня зі зведень Генерального штабу. Тому, відповідно, що стосується спроб просуватися, то це вже більше з'єднання з бронетехнікою, але тут, знову ж таки, є певний мінус для орків, і ця тактика не нова для ворога, і сили оборони, в принципі, в більшості випадків розуміють, яким чином давати відсіч. Чим більша колона, тим раніше виявляється колона бронетехніки, яку застосовує ворог, тим більше, тим на більшій відстані вона стає помітною. Це накопичення техніки, і туди починає летіти все, і артилерія, і великокаліберна артилерія, і ударні БПЛА, і дрони починають розбивати і знищувати.